Будь ласка, проходьте. Проходьте. Добрий день. Лисих чоловіків. Цілуйте, обіймайте мене, обіймайте. Я мріяла сьогодні про цей момент. Знаєте, скільки я разів уявляла, як я буду зустрічатися з головою такого. У мене взагалі біда. У мене була історія, розкажу я вам, щоб ви розуміли. До лисих чоловіків у мене особливе відношення. Я 3 роки їздила на роботу, стояла на зупинці, а в цей час під'їжджав зелений БМВ, як ще тоді пам'ятаю, і виходив звідти кульгавий лисий чоловік. Але якщо чесно, він був настільки сексуальний, що образ його прямо зараз на зупинці стою і мрію про те, щоб ще раз проїхався оцей зелений БМВ, зупинився біля мене і вийшов цей мужчина. Однак сьогодні його немає, є в нашій студії ви, і ми дуже раді. БМВ було не зелене. Якщо Ауді влаштує, то скажете, де ви живете, буде її проїздити там за. Поки Юля поринає у свої юнацькі фантазії, отже, ви голова українського філіалу міжнародного, наполягаю, клубу лис. Цих чоловіків Brutal Man, так? Так, Brutal Man. Так, абсолютно вірно. А ось, ну, питань у мене багато. По-перше, чи зможу я стати? Звісно, вже лисий. Чи я не зможу стати членом? Зможете, якщо дуже захочете, є як виняток, тобто приймаємо в члени клубу бритоголових лисих чоловіків, яких природа не наділила природною лисиною, тобто немає цього андрогенного чоловічого облисіння. Але вони хочуть бути. Але дуже хочуть бути членом клубу, от вони так відчувають цей світ. От і вони все з волоссям не виявляють. А ви головою, я так розумію, особливо чутливо відчуваєте цей світ, так? Ну, тому що говорять, що волосся – це космос із зв'язком. Що ви на мене так дивиться? Я таке читала. А у вас немає, я так розумію, із космосом зв'язку? У нас нічого не заважає цьому, не перешкоджає цьому зв'язку. Зрозуміло. У нас зв'язок з водою, з повітрям постійний, безперервний. Супутникова антена, 360 градусів. Не заважає думати. Але момент, давайте поринемо в історію, згадайте той переломний момент, коли ви вирішили, що от таких чоловіків, як ви, не вистачає. І не вистачає, ось, знаєте, в такому великому скупченні, коли є певний статут, є певні обов'язки, є певні стратегічні, можливо, плани на майбутнє для лисих чоловіків. Коротше кажучи, коли ви заснували клуб? Я дещо раніше згадаю, тобто коли я почав лисіти, це було лише 20 років мені, я тоді на той час почав займатися бальними танцями. Це була справжня трагедія, уявляєте, там, як завжди там уявляють. Трагедії? На той час так, всі там бріалін, там гелі для волосся, укладки, всі партнери. Ну, а інтенсивно починаєш втрачати волосся, ти ж дещо засмучує, тому що, як правило, суспільством спочатку це сприймається якось зі знаком мінус. Тобто якось облисіння, це проблема, згадайте наші реклами. Радіація, там, говорить. Так, догляд за волоссям, там лосьон 101 там, і так далі. Тому, якби, вже з екранів телебачення, тобто, все говорить нам про те, що от, це, втрата волосся – це якась дійсно проблема. А насправді такої проблеми немає. І проблема сама по собі відпала після того, як я поспілкувався, навіть думав про пересадку волосся свого часу, мушу зізнатися. Поспілкувався з Романом Левицьким, пластичним хірургом. І він задав просте питання, каже, а що в тебе в житті змінилось? Ти якось відчув, що ти там жінкам перестав подобати щось якось, ну, от є якісь реальні факти, які говорили про те, що це проблема. Так задумався, а дійсно таких фактів немає. Після того, як я взяв в руки бритву, збрив залишки волосся, я відчуваюся взагалі іншою людиною. Який то був перше день? Бажання було, відразу захотілося танцювати. Так. Ефект Влада Яма. Ну, ось, до речі, все ж таки, повертаючись до організаційних питань, тобто, наскільки взагалі легко об'єднувати людей за такою ознакою? Тобто, чи охочі люди йдуть, і чи багато вас вже? Вони самі об'єднуються, розумієте? Якби наших відразу видно. Тобто, якщо взяти там якийсь автомобільний клуб, ну, не зрозуміло. Я не знаю, який у вас автомобіль, наприклад, так? Щоб запропонувати, наприклад. Та він теж не знає. А наших відразу видно. Тобто, ти побачиш лисо, то ти можеш підійти, там, класна зачіска, там, розповісти про клуб. Тобто, і люди, як правило, цікавляться. Перше, це викликає якусь посмішку, так. А таке питання, навіщо? Ось ви об'єдналися, сіли разом, такі блискучі особистості, і навіщо? Ну, перш за все, у нас не просто клуб лисих чоловіків, а головні принципи клубу – доброзичливість і порядність. Це саме ті людські якості, які не вистачає сучасному суспільству, ми вважаємо.
І членом клубу стати ну не просто так. Прийшов я, Лисий, добрий день, давайте прийміть мене в члени клубу. Деякі люди ходять в статусі кандидата в члени клубу. От, та так, що десь ви? Десь близько року. Проміжні є етапи, так? Так, так. Член клубу може стати не будь-який чоловік, а який, по-перше, досягнув віку 28 років і вже в статусі кандидата завоював репутацію доброзичливого поряду. Слухайте, ну ви жартуєте. Я не жартую. Ви жартуєте, вам менше 28. Я покажу потім паспорт. Але головне, перед тим, як ви покажете паспорт, у нас є невеличкий сюрприз. Так, але сюрприз в першу чергу для Сергія. Тому що він зараз сидить і думає, що сьогодні день просто так повз нього пройде. Але справа в тому, що сьогодні ви не один такий. Не один такий красивий і лисий. Пане Тополя, ми запрошуємо вас прийти до нас. Так. Ось. І допомогти нам у цій важливій і необхідній церемонії. Так, будь ласка. Значить, відповідально заявляю, що кандидат в клуб лисих є. Є морально-вольові якості, відповідають заявленим і готовий до посвяти встаємо. В клуб лисих. Як у вас там мелодія грає? Якщо ми вже максимально спрощуємо цю процедуру, то наш лисий брат має всі в країні дати певну обіцянку перед нашим лисим богом і людьми, так, і нашим лисим товаристом головне. Тобто, обіцяю завжди бути лисим. Ви маєте проголосити, так. Обіцяю завжди бути лисим, дотримуватися статуту та традицій клубу. Правил поведінки лисих. Так. І по мірі можливості та моїх знань допомагати завжди лисим. Людей до Федерації лисих. Пропагандувати ідеї. Пропагандувати ідею лисих. Чудово. І бриєш брови сьогодні. Бриємо брови. Але то вже бажання персонально від Тараса. Тепер традиційне вітання лисих, таке чолом. Ану, можна я? Будь ласка, прошу. А поки наші герої... А мені ще можна так опустити голову? Це вже вийде. Ідентифікація лисих голів відбувається. Так, вітаємо вас з освятою. Так що, знаєте, ви маєте сьогодні бути на першому плані. Так. Але. Є але про стратегічні плани лисих. До речі, Сергію, слухайте уважно, тому що у вас велике майбутнє після цього дня. Ну, по-різному можна дещо сформулювати головну нашу мету. Головна наша мета дійсно клуб міжнародний, так? І головна наша мета, мабуть, донести до кожного лисого на землі, дійсно, що ми є братами. Ми схожі не лише зовні, ми схожі генетично, ми схожі духом, дійсно. Адже, як я вже говорив, що коли чоловік, як правило, втрачає волосся, починає якось переживати і в силу цього намагається в чомусь іншому віднайти себе. Наприклад, я там почав активно займатися танцями, там тренажерний зал, там психологія і так але далі. Але це не допомагало рости волосю? Волосю ні, але це допомагало рости мені як особистості. От, найголовніше. От. І тому лисі чоловіки, ми говоримо, що лисі чоловіки, вони звикли робити більше, ніж інші. Тобто згодом цей комплекс кудись відходить, взагалі зникає, а звичка робити більше, ніж інші, залишається. Оце от така, мабуть, є певний риса. Нюанс. Ви справа в тому, що за професією юрист. Так. А у вас таке, знаєте, хобі, але навіть не хобі, це вже життєве кредо, це ви вже зрослися із цією ідеєю, правильно? Можна, я цим живу, так. Так. Але скажіть, як серйозно сприймають лисих у юриспруденції? Так? Більш ніж серйозно, повірте, коли зустрічаєшся з опонентом в суді, особливо який не лисий, то дуже переконує такий ще один вагомий аргумент. А ось питання щодо гендерної рівності. Чи може жінка стати членом асоціації, якщо вона хоче? Так, може. Звісно, ви багато знаєте лисих жінок? Ну ні, але раптом. Наприклад, Юлія Дрінкіна в Росії – це дружина відомого бізнесмена, зараз вона проживає в Сполучених Штатах Америки, але дійсно вона втратила волосся в силу психологічного стресу. Угу. Ні, ну, в будь-якому разі. Але вона мати двох дітей, тобто щаслива дружина. Угу. І ось знову ж таке питання, чи багато серед вас вже знаменитих українців? Той же самий Влад Яма, який... Вірастюк, до речі, у вас там є вже, так? Вірастюк, от, почесний.
шарф почесного члена клубу. Так. Угу. От, чекаю Василя Верстюка. Можливо, ми навіть цієї або наступної неділі з ним зустрінемось. Ось іде і ще один майже лисий. Це Віталій наш. Так. Проходь. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви знаєте, ми хотіли насправді, я хотів Ліну постригти на вас, але вона так. Я просто знаєте, що я думаю. Я просто думала, лисі чоловіки, ну, у нас вже вони мають бути з такими животами, кривоногами, а ви такий гарний чоловік. Та що ж це у тебе такі спотворені стандарти? Я не один там такий. Ліну стригти не треба, тому що є клуб шанувальниць лисих чоловіків. От, на про до речі, про шанувальниць. Те, що я туди входжу, так це, знаєте, а санаторії є там? Все це є в проєкті завтра. Вам лише рік в Україні. Якщо в роботі лисина вже допомагає, на суді ви вже говорили про це. Скажіть, будь ласка, в особистому житті чи часто дівчата клюють? Дивіться, в особистому житті дуже допомагає, тому що лисого чоловіка завжди помічають, де б він не з'являвся. А інші чоловіки, ну, лисі, як правило, бояться суперників лисого чоловіка. До вашого, скажіть, до вашого клубу входив Влад Яма? Ще ні, поки що. Але я вже, мабуть, в нього ідея, да? Він хоче. Тобто він приходить до вас. Це така справа добровільна. Як правило, от ми намагаємося залучити до нашого клубу тих людей, які от відразу відгукуються на наше запрошення. І найпершим, хто відгукнувся із знаменитих людей, це покійний Вадим Нестерчук. Це один з найперших, і відразу в нього з'явилося багато ідей сумісної співпраці. На жаль, так сталося. Відомий дизайнер, український дизайнер, засновник модельного дому «Ідол» Серж Смолін. Колишній екс-директор Ялтинської кіностудії, режисер, сценарист, актор Дмитро Таран, який, до речі, полюбляє знімати кіно про лисих. І от ми разом з ним зараз плануємо зняти своєрідний такий ремейк відомого голівудського фільму «Перевізник» під назвою «Київський перевізник». Ви знаєте, на Фейсбук нам пишуть, на Фейсбук, питається глядачка, чи подобаються вам лисі дівчата? Особисто мені не дуже. Тому що якщо ми візьмемо чоловіка і жінку, так? Чоловік, як кажуть, ми вважаємо, що чим менше волосся, тим краще, а жінка, чим довше волосся, мабуть, тим жіночніше. Це такий козир від жінок, довге волосся, яке... Не всюди, правда? А якщо ви робите ніби татуювання якесь, наприклад, цікаве? Татуювання? У дівчини? Я взагалі змушу визнати, що я негативно відношу. Давайте прямо вже запитаємо, Ліна спитає, які вам подобаються жінки? Які мають бути? Жіночні. Жіночні. Розумі. Добре, знімаємо питання. Ви зараз дивитесь на мене і розумієте, що я жіночна. Так. Саме так. Біля. Так. Не обов'язково. Не обов'язково. Не обов'язково. Ну, сьогодні обов'язково. Сьогодні, Олеже, обов'язково. Сьогодні обов'язково. Так, правильна відповідь. Дякую. Так. І про те, що дуже важливо. Чоловіки, як і жінки, вони дуже є в російській мові слово мнітельні. І от ви говорили, в 20 років почали втрачати. Я розумію, що ви в той час робили всі спроби для того, щоб відновити. Скажіть, будь ласка, найдурніший метод відновлення саме волосся, який ви на собі випробували? Ну, чудодійна цибуля, репіхова масло, репіхова олія, ну, дурніше. Ну, найдурніше, мабуть, це думка про пересадку волосся, мабуть, найдурніше. Тобто це такий от самообман, коли тебе беруть звідси там волоски, пересаджують сюди, і загальна кількість волосся на голові не зменшується, але нібито там, де проблемна зона, нібито стає їх більше. Так, тут росте, залежно від того, з якої сторони сонце. Сюди там випав. Слухайте, а ось вас вже багато у клубі, і це ж міжнародний клуб, скільки їх у світі, скільки їх в Україні зараз? Я б розділив, мабуть, якщо потенційних кандидатів, то їх значно більше, а діючих членів клубу за рік існування цього клубу в Україні лише 15 поки що. А це 16? 16. А що відбувається всередині клубу? Ну, всередині клубу ми намагаємося робити наші зустрічі якомога змістовнішими, цікавішими. І одна з цілей завдань клубу – дійсно розвиток лисого чоловіка як особистості. Ну, яким чином це відбувається? Там виходите в кінотеатр, читаєте книжки, там в сауну, мастер-класи танцювальні, наприклад. Так. Ви запрошуєте дівчат, щоб вони вас вчили танцювати? Дівчата самі приходять. Там черги стають. Глядячи на Юлю, я в цьому чомусь не сумніваюся. Що ти не сумніваєшся? Просто тане на очах. Наприклад, до минулих вихідних ми влаштували таку дайвінг-зустріч.
Тобто спілкувалися під водою. Спілкувалися під водою. І як воно? Чудово. Найближчий план – це у нас стрибок з парашутом та політ на повітряній кулі. Так, Міжнародний день лисих. Він відзначається 2 червня. Вибачайте невчасними звітаннями, але все-таки, щоб ви, як людина, яка головує над лисами України, хотіли б собі побажати, і що вам не вистачає для того, щоб прогрес йшов дуже потужний на території України лисих чоловіків? Мабуть, для лисого чоловіка найголовніше просто розуміти, пам'ятати завжди, що лисий – це дійсно, це гідно, це солідно, це брутально. Лисий, він завжди асоціюється з людиною розумною, успішною. Тобто бути таким, відповідати цьому позитивному образу лисого. Слухайте, потрібно це було говорити на камеру, тому що, знаєте, зараз ви як Довженко були. Майже, і якби вода стояла, ви б її заряджали позитивною енергією. Я думаю, вам потрібно цю екстрасенсорику обов'язково використовувати. Тому що, знаєте, мені таке враження, що зараз, знаєте, лисі стояли перед екранами і вже відчувають, як, знаєте, щось ворушиться, хоча вони не можуть тоді потрапити до вас. А на лисі відчувають, як ворушиться волосся, випадає. І ви знаєте, нас посипали запитання на Фейсбуці, питають, як ви ставитеся до тих лисих, хто носить перуки, і чи ви колись носили перуки? Ніколи в житті щодо перуки не було таких думок. Ну, це люди, мені дещо шкода їх, тому що вони не використовують ту перевагу, те, чим їх наділила природа, вони це приховують. Навіщо це приховувати? Всім личить, напевно. Ну, стосовно лисів, якщо природа тебе таким чином, до речі, вчені деякі стверджують, що, кількість лисих у світі, це така стала одиниця, тобто їх не більше, не менше. Тобто десь 30% чоловіків лисих на планеті. От їх не стає там ні 40, ні 50. А деякі стверджують, що дійсно лиси – це люди майбутнього, і колись майбутнього всі ми будемо лисими. Та що? Тобто, лиси – це такі прогресивні. Ну, залишається сподіватися, що в будь-якому разі наше майбутнє буде чудовим та світлим, а ми маємо прощатися з вами та зустрінемося вже через декілька хвилин.